Шершень звичайний. Часто назву скорочують до просто шершень. Найбільша суспільна оса, що мешкає на території Європи. Довжина матки коливається від 25 до 35 мм. Робочі особини та самці коротші. Самці та самиці трохи відрізняються за будовою. У самців 13 сегментів вусиків, у самиць тільки 12. Так само, як і в інших ос. Робочі особини та матки мають жало, видозмінений яйцеклад, який вони застосовують для захисту від ворогів. Очі мають червонувато-помаранчевий колір, черевце смугасте, жовтого та чорного кольорів. Шершень має волоски, хоча їх менше, ніж у більшості бджіл. Гнізда шершнів схожі на осині та мають подібну будову, лише зазвичай бурого, а не сірого кольору. Це пов'язано з тим, що шершні використовують для їх створення інші види дерев. Звичайні шершні відносно неагресивні, на відміну від ос, і кусають людей або тварин, якщо потривожити гніздо, або якщо шершень застосовує жало для самооборони. Шершень здатен регулювати кількість отрути під час укусу, захищаючи гніздо. Укуси шершня досить болючі, при наявності алергії на осину отруту небезпечні для життя. Багато укусів за один раз, якщо потривожити гніздо, також може загрожувати життю людини. Звичайний шершень поширений по всій території Європи, крім її північних та крайніх південних районів. Це єдиний шершень, який мешкає на території України. На сході доходить до Уралу та Західного Сибіру. Також звичайного шершня було завезено приблизно в середині ХХ століття до Північної Америки. Там він мешкає приблизно на тих самих широтах, що і Європа. Проте не живе на заході Північної Америки. У зв'язку зі своїми значними розмірами, шершня часто вважають дуже агресивним та небезпечним. Багато людей бояться цих комах. Деякі люди вважають, що трьох укусів шершня досить, щоб убити людину. Однак насправді шершні безпечніші, ніж оси. Вони значно менш агресивні. У зв'язку зі страхом багатьох людей перед шершнями, їх гнізда часто знищують. У зв'язку з тим чисельність шершнів різко впала. І в низці місць він є на межі вимирання. У Німеччині і Австралії, а також в інших європейських країнах. Шершень перебуває під охороною від 1 січня 1987 року. Їх знищення заборонене законом, а штраф за знищення гнізда в Німеччині становить до 50 000 євро.